Ми повинні максимально захистити себе зручною вільною одежею, не забувати про шарфи, шапки. А відкриті ділянки тіла, повернувшись додому, треба обробити теплою водою, оберігати, щоб від дії холодних і низьких температур дітей, в них терморегуляція ще не досконала, і людей більш похилого віку і з хронічними захворюваннями, тому що вони ще більш чутливіші до дії цих факторів.